харчове отруєння, незалежно від причини, Атоксин. Діарея. Швидко та надійно, Атоксин. Кишкова інфекція, не гай часу, Атоксин. Коли не здужує вся родина, Атоксин. В Атоксилі справжня сила сорбенту. Він швидко ліквідує усі причини отруєнь та діареї. Українці визнали Атоксил кращим препаратом від діареї та кишкових інфекцій. В Атоксилі справжня сила –